Комуніки дістали самостійні поранення під час воєнних протистояння в Донеччині. Які дані наводить обласне управління охорони здоров'я. Сьогодні випускники шкіл Донецька звернулись через міського голову до українських силовиків і терористів з проханням про тимчасове перемир'я на час останніх дзвоників екзамену і випускних вечорів. Чи зможе донецькі випускники закінчити школу під мирним?